Вітаю всіх, друзі! І це моє перше відео на каналі. Тут я буду оглядати різні серіали, фільми, ігри. Також іноді зніматиму реакції на проекти, які ще не дивився. Планую випускати відео раз в 1-2 тижні. Подивимось, як вийде поєднувати приємне з корисним. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся, поставите лайк і натиснете дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. А я зі свого боку намагатимуся вас не розчарувати. Ну що ж, почнемо! Всесвіт ходячих мерців був вигаданий Робертом Кіркманом, американським письменником, продюсером і сценаристом із Річмонда, штат Кентуккі. Серіал став успішною адаптацією серії коміксів, які випускали з 2003 року по 2019. Тоні Мур і Чарлі Адлер послугували чудовими художниками для хорорного коміксу про постапокаліпсис. І 2010 року виходить перша серія телесеріалу на телеканалі AMC. Драматичний зомбі-хорор, розроблений Френком Дарабонтом, гідна якість, акторська гра, зйомка, атмосфера, грим, сюжет і діалоги. Усе це так приваблює глядача, який цінує цю тематику. Цей серіал обійти повз я не зможу, бо дивлюся його з 2015 року. Я виріс на ньому, можна сказати, тож почнемо розкладати все по поличкам. З перших хвилин серії ми бачимо флеш-форвард. Як головний герой, помічник шерифа Рі Граймс зупиняє служебне авто біля заправки, щоб наповнити каністру бензином. Поступово фарби згущаються, стає похмуро, коли ми бачимо трупи, які лежать в авто. А потім і крапову дівчинку з ведмедиком. Наш хранитель закону намагається їй допомогти, але бачить страхітливу картину. Вона побігла в його бік, і він просто змушений був вистрілити. Потім починається інтро серіалу. Це моторошне, напружене атмосферне інтро, яке засіло в моєму серці так глибоко. Бьор Маккрірі виконав чудову роботу над саундом серіалу, зокрема і музикою в інтро. Після заставки ми бачимо вже теперішній час, як два товариші, Рік і Шейн, дружньо розмовляють про звичайні побутові справи. І це прикольно, дуже душевно і жваво. Їхню розмову перериває виклик. Погоня за зловмисниками. Відмінно знята перестрілка з бандитами на дорозі. І подальший несподіваний момент, коли головного героя Ріка ранять у бронежилет, а потім і в плече. Рик опиняється в комі. Його найкращий друг Шейн відвідує його. Він приносить йому квіти, на що Рік жартує і розуміє, що Шейна біля нього немає, а квіти вже давно засохли. Рік, не розуміючи, що відбувається, кличе медсестру, але та не приходить на допомогу. Ця моторошна атмосфера змушувала напружитися. Сцени в покинутій лікарні були дуже лякаючими і зроблені шалено круто. Це приглушене світло, трупи, що валяються, кров, сліди пострілів на стінах створювали незвичайний хорорний вайб. Мені сподобався культовий момент, де з дверей вилазить рука мерця і пише «Don't open dead inside». Виходячи назовні, Рік бачить гори трупів і приходить у шок. Музика в цьому моменті викликає мурашки по шкірі. Рік знаходить велосипед і намагається дістатися додому, до сім'ї. Дорогою бачить страхітливого живого мерця без ніг, з кишками назовні, що повзе. Рік падає з велосипеда, ніби йому наснився кошмар. Повернувшись до свого будинку, він не знаходить там свою дружину Лорі та сина Карла. Падає на землю і плаче, б'є себе по обличчю, щоб прокинутися. Він не розуміє, що така тепер реальність. Героя співпереживаєш. Актор Ендрю Лінкольн відмінно відіграє свою роль. Потім, сидячи біля будинку, він помічає перехожого і кличе його. Але якийсь темношкірий тип з'являється і вбиває перехожого, а Ріка вдаряє в обличчя лопатою маленький хлопчик.
стає напруженіше. Темношкірий мужик на ім'я Морган Джонс взяв Ріка до себе додому. Він живе з сином Дуейном, а його дружина померла. Він розповів Ріку правду про те, що відбувається за вікном. І що той перехожий, який ходив біля Ріка, був ходячим. Мерці не просто лежать загиблими. Щось залишилось в їхньому мозку і оживляє їх. Вони реагують на світло, тому герої закривають вікна покривалами, прибивають дошками. Також реагують на звуки, тому важливо сидіти тихіше. І реагують на запах, якщо відчують біля них здобич. Минає кріпова ніч. Мертва дружина Моргана приходить провідати свою сім'ю і смикає за ручку дверей, дивлячись у глазок. Усі ці моменти в серії наганяють жаху. Взаємодія Ріка і Моргана в цій серії дуже цікава. Відмінні діалоги. Вранці Рік вчиться вбивати цю нечисть битою. Морган розповідає, куди потрібно бити, щоб труп остаточно помер. Потім вони ще раз відвідують будинок Ріка і помічають, що фотоальбомів немає. Рік вважає, що якщо їх немає, то є ймовірність того, що його сім'я евакуювалася. Морган і Дуейн кажуть, що в Атланті є великий табор утікачів. Тим самим дають Ріку наводку. У помічника шерифа з'явилась чудова ідея. Він бере ключі від поліцейської дільниці. Усією командою нові друзі пішли зібрати зброю, прийняти душок із гарячою водою, запозичити автомобілі. Рік дає Моргану рацію і каже, що виходитимуть на зв'язок на кілька хвилин на світанку. Вони прощаються. Рік помічає і вбиває свого колегу Леона Лессі, а потім вирушає на пошуки родини. Рік добра людина. Дорогою з Кінг-Каунті зупинився, щоб подарувати милість повзучій мертвій дівчині, яку бачив раніше. Як же шкода Моргана. Він не може остаточно упокоїти свою дружину, бо досі кохає її. Далі нам показують кадри Ріка, які намагаються зв'язатися з живими. Люди з табору тих, хто вижив, чують це. Серед них ми бачимо найкращого друга Ріка, Шейна, і за фотографією з поліцейської машини ми розуміємо, що Лорі та Карл також перебувають там. Шейн цілує Лорі, і вони обидва не підозрюють, що Рік вижив і прямує до них. Рік іде за бензином. Найімовірніше, в той період і був той флешфорвард із самого початку серії. Рік підходить до будинку і бачить кривавий напис на стіні. «Господи, прости нас». Ми розуміємо, що ці люди вчинили суїцид і просять вибачення в Господа. Рік бере коня і прямує в центр міста Атланти. І раптом у небі пролітає гелікоптер. Рік, сподіваючись знайти свою сім'ю, скаче за ним і потрапляє в засідку натовпу мерців. Тут і відбувається найбільш напружена частина. Бідну конячку роздирають на частини. Ріку залишилось пролізти під танком і пустити кулю у вісок. Але ні! Він помічає над собою відкритий люк і пролазить всередину танка. Подальші кріпові сцени з мерцями просто супер. Рік бере гранату, яку там знайшов, і не знає, що йому робити далі. Він думає, що це кінець, але раптом чує голос із радіоприймача. «Ей ти, дебіл! У танку!» І закінчується серія під веселий саунд Space Junk. Поки показують жорстокі кадри, як їдять коня, і вся вулиця біля танка кишить мертвячиною. Мені подобається цей контраст. Поєднання жахливого і кумедного. Загалом, чудовий пілот серіалу. Передана атмосфера, трагедія того, що сталося. Головному герою співпереживаєш, вболіваєш за нього, щоб він знайшов свою сім'ю. Для сюжету серія дуже важлива. Вона розкриває нам ідеї серіалу, правила, якщо так можна сказати. Розвивають головного героя Ріка, тепер він намагається пристосуватися до нового світового порядку. Акторська гра Ендрю Лінкольна відмінна, як я вже говорив. Його обличчя передавало весь жах від побаченого. Серія закінчилась досить інтригуюче. Цікаво побачити, як вибереться Рік із пастки. Не сподобалось в серії тільки те, що таймскіпом пропустили початок самої епідемії. Не пояснив ніхто причину вірусу. Але це не так страшно, адже розпал епідемії чудово показаний у спін-оффі «Бійтеся ходячих мерців». А витоки вірусу, я думаю,
нам покажуть у наступних спін-оффах «Ходячих». Вертоліт у серії теж був показаний недарма. Надалі цю лінію розвиватиметься. Моя оцінка серії 10 з 10. Я вважаю її шедевральною, але це моя суб'єктивна думка. Тому залишайте свої оцінки в коментарях, а я обов'язково відпишу. Дякую всім за перегляд. Буду працювати над оглядом другої серії. Якщо вам подобається моє відео, підпишіться. Якщо не хочете пропустити свіжі відео, всього лиш поставте дзвіночок. До зустрічі в новому відео. Бувай! In my hands, I hold the ashes. In my veins, black pitch runs.